Пані Наталя – переселенка з Нікополя до Дніпраченка. Приїхала, коли вже було нестерпно жити у рідному місті. Адже воно потерпає від постійних російських обстрілів. Спочатку було там тихо. 4 березня 2022 року росіяни зайшли в Енергодар, а в липні почалися обстріли. Воно таке понівечене, те бідне місто, і Каховського водосховища вже немає. Волонтерством жінка почала займатися у Дніпрі. Каже, не може сидіти без діла. Хтось наверху вирішив, що вже пора досить відсиджуватись. І мені запропонували прийти сюди. Намагаюсь надолужити згаяний час. Я що можу, роблю тут, щось беру додому. А пані Тетяна плете кікімори, до центру приходить щодня. Навіть додому бере костюми, щоб доробити. Кожна людина повинна зараз долучитися до цієї праці, бо без цієї допомоги не буде у нас перемоги. Як дехто каже, чекаємо перемогу. Її треба не чекати, її треба наближати. У строю і пані Валентина. Вона переселенка зі Слов'янська. Все життя жінка присвятила історії України. У рідному місті працювала викладачкою у коледжі, який зруйнував ворог. Під обстрілами були, гнітюче це все було. Мій коледж зруйнований, ракета попала в коледж наш. І ще до того, як після того, як ми виїхали. Свій волонтерський шлях жінка почала ще у рідному Слов'янську на початку повномасштабної війни. 13 квітня 2022 року виїхала до Дніпра. Тут продовжила допомагати. Ми сюди приходимо, по-перше, для того, щоб наблизити перемогу. Тому що вважаю своїм таким обов'язком допомагати нашим хлопцям воювати, бути ворога. А плете жінка сітки у національній сорочці. Говорить, по-іншому не могла, адже сьогодні день вишиванки. Відчуваю тепло цієї вишиванки, любов людей до цього всього. Але я її придбала з таким патріотичним переконанням. Я вважаю, що кожна людина, яка живе в Україні, повинна мати вишиванку. У вишиванці не лише пані Валентина, а й уся волонтерська родина. Ми дуже полюбляємо це свято кожного року. Ми збираємось нашою великою сім'єю, йдемо кудись фотографувати. Ну, вишиванка символізує українку. Тому, коли ми в вишиванках, ми відчуваємо себе піднесеним настроєм, це свято. Свято – не привід припиняти роботу, говорять благодійники. У центрі вони працюють без вихідних, адже військові завжди потребують допомоги. В'яжемо сітки, кікімори, кавери. Дівчата вдома в'яжуть шкарпетки, в'яжуть килимки, пояси в'яжуть. Коли у нас є якась відправка, до нас приїжджають хлопці, там треба щось зібрати. Дівчата завжди вдома пікуть пиріжки, пироги. А щоб працювалось веселіше, співають. А ми тую червону калину підіймемо. Антоніна Чайко, Юлія Відміцька та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».